пропорції, скільки платять там телебачення, соцмережі, інтернет загалом, там друковані і зовнішня реклама зараз неможливо. Неможливо з кількох причин. По-перше, ми не маємо фінальних звітів політичних партій за виборчу кампанію, яка ще триває. По-друге, в цих звітах ми не будемо бачити всіх витрат. Ну і, в принципі, будь-які обрахунки вартості виборів в Україні стикаються з тим, що є офіційна частина витрат, така вершечок айсберга, і є ще така основа, і в цю основу дуже часто потрапляють витрати на соціальні мережі, бо не розраховували партії, що відкриється хоч якась інформація там додаткова, що дозволить верифікувати те, що вони кажуть в фінзвітах, і те, що вони насправді витрачали. От, відповідно, особливо на президентських виборах це видно було, що в багатьох тих, хто витрачав на соцмережі, таких витрат не було взагалі, або були в таких пропорціях, які не дозволяли сказати, що це от всі витрати і так далі. А використовувати їх почали ще задовго до старту кампанії президентської ще. І почали її з таких двох напрямків. Перший напрямок – це чорнуха проти потенційних кандидатів. Це йдеться про Вакарчука, як не дивно. Влітку минулого року ще були такі жевріли слухи, що Вакарчук таки іде, він не давав однозначної відповіді. І це вилилося в те, що там хтось вже розцінив його як політичного конкурента і почало його в інтернеті там чорнуху на нього поширювати. Були там групи «Пінчучий син», вона досі є, і так далі. От, Гриценка дуже закручували, проти нього було багато там реальний Грищ, полковнику ніхто не пише. І в ці сторінки вкладалося досить багато грошей, але на той момент ми не знали скільки. Друга сторона, як почали використовувати ці можливості поширення реклами в соцмережах, це вже почали накручувати кількість лайків на сторінках. Петро Порошенко дуже сильно наростив, більше як на мільйон за півроку. З Юлією Тимошенко те саме дуже сильно накрутив Олександр Шевченко. Віталій Купрій, якого мало хто знає, але в нього 1,6 мільйонів підписників. Таке чудо сталося впродовж 2018 року. Він таку аудиторію наростив. Вже зараз ми, коли бачимо реальні витрати там партії і сторінок на рекламу, ми розуміємо, що 100 тисяч лайків – це десь 20-25 тисяч доларів коштує, якщо ти з нуля розганяєш сторінку. От, відповідно, розкрутка сторінок на мільйон впродовж короткого проміжку часу – це або велике виливання в рекламу, або це боти, да? до купівля лайків, яка теж коштує грошей. Весь інтернет насправді є сірою зоною, навіть якщо говорити про ті види контенту, які можна було б вже давно врегулювати. Новинні сайти, наприклад. Всі наші закони, які стосуються реклами, вони знають про існування друкованих медіа, телебачення, радіо, але вони фактично не знають про існування інтернету як такого. І відповідно, соціальні мережі – це явище ще новіше, ніж інтернет і новинні сайти. Тому там жодним чином взагалі про них в більшості випадків навіть не згадано. Відповідно, про жодне регулювання не може йти мова. Але є певні базові принципи фінансової прозорості, фінансової підзвітності, і там всі витрати політичних партій мають бути задекларовані у фінансових звітах. І партії звітують і за проміжки часу між виборами, там фактично щокварталу. Всі витрати на соціальній мережі мають бути відображені в цих звітах. Якщо це виборчий період, то у звітах за виборчу кампанію. Якщо це сторінка окремого політика, то або витрати на неї є в партійних звітах, якщо він афілійований з партією, або в його декларації, якщо він чиновник або депутат. Ніяк не можна було ще півроку тому. Певне зрушення відбулося в березні 2019 вже року, фактично, коли завершувалася кампанія президентська. Фейсбук відкрив таку бібліотеку реклами, де він розміщував зразки дописів, які рекламувалися з тої чи іншої сторінки, і не просто активну рекламу, а і архів старішої реклами. І там по кожному допису можна було подивитися,
але не точну суму, скільки витратили на нього, а певний діапазон, що дуже ускладнює насправді будь-який підрахунок. Там від 100 доларів до 500, від 500 до 1000, від 1000 до 5000. Фактично, ми пробували тоді в березні і після там другого туру президентської кампанії рахувати ці діапазони від до. В підсумку виявилося, що ці цифри дуже, дуже умовні, їх не можна брати до якихось статистик, хіба мінімально, бо все дуже залежить від стилю використання соцмереж. От Зеленського стилю використання соцмереж 5, 10, 20, 30, 50 доларів в один допис і поширюємо його. Відповідно, Фейсбук взагалі не показує навіть приблизної суми, бо там типу, до 100 доларів ми не знаємо, чи це 1, чи це 99. Петро Порошенко натомість 1000-5 тисяч доларів в один допис. Ну і відповідно різні способи використання соцмереж будуть різну похибку давати до цих даних. В травні Facebook розвинув свій інструмент і окрім оцих діапазонів витрат ще почав ставити дані про загальні витрати зі сторінок політичних партій з певного там моменту часу. В травні він почав показувати ці дані з березня починаючи. І фактично ми розуміли, що той постратив скільки, то той потратив стільки, то там чорнуші сторінки, наприклад, по 40, 50, 60 тисяч доларів витрачали за півтора місяці, там березень і частина квітня. От, бачили, скільки Зеленський витратив, Порошенко, все було класно. В липні Фейсбук прибрав цю ситуацію і зрештою він відновив цей показ, але вже в інший спосіб, за коротший проміжок часу, з червня місяця і по там затримка 2 дні. Якщо там сьогодні там умовно 16 число, то він сьогодні покаже дані по 14 липня. Оці дані з проміжку часу ми будемо бачити, скільки потратили за останній день, за останній тиждень і за весь проміжок цей часу. Ну я б не назвав, що вони використовують схеми. Це не завжди схеми. Просто є певні правила, процедури розрахунку за послуги Фейсбуку, за фактичну рекламу. І ці не можна з карточки юридичної особи, а партія – це юридична особа, заплатити напряму Фейсбуку. Це фізично неможливо цей акаунт рахунку прив'язати до платіжної системи. От, відповідно, єдиний вихід – це прив'язати чиюсь особисту картку фізичної особи. І як партії розраховуються, якщо вони хочуть показати, звідки взялися ці кошти. Вони офіційно платять піар-агенції, СММ-агенції, ФОПам, які займаються СММом, або просто посередника ФОПа шукають для того, щоб просто офіційно показати ці дані. Ті, в свою чергу, використовують особисті картки там, своїх працівників або там, ще когось, і фактично вже через них платять за цю рекламу. От. А в Фейсбуці ми фактично, Фейсбук же ж показує маркування, хто платить за рекламу, він показує не ту особу, яка платила, а ту, яку верифікували як особу походження фактично грошей. Бо якщо це сторінка Петра Порошенка, то там буде написано Петро Порошенко, але не особисто Петро Порошенко платить Фейсбуку. Це є певний посередник, якому партія або сам Петро Порошенко заплатив. Його майже повністю, цей ланцюжок проплати можна майже повністю відслідкувати у випадку, якщо витрати офіційні. Якщо партія в своєму фінансовому звіті покаже, кому вона заплатила гроші за послуги там, реклами в інтернеті. Якщо там партія чи кандидат не хоче показати ці дані, не хоче пояснювати, звідки взялися гроші, то відповідно прослідкувати вже буде досить складно, бо під час верифікації їм вдається обманювати Facebook, особливо це вдається тим, хто поширює чорнуху. Умовно, сторінка «Тільки правда», яка зараз багато там негативної інформації поширює проти партії «Голос», там буде в якості платника вказано там «Тільки правда». От. «Тільки правда» – це неіснуюча організація, неіснуюча медіа, але їм вдалося переконати там Фейсбук, його алгоритми в тому, що от «Тільки правда» платить за рекламу. Є там і показовищі випадки, коли там сторінка Міністерства оборони, неіснуючої організації, неіснуючого медіа, і платить зараз за рекламу Міністерства оборони. Тобто в багатьох випадках, коли не хочуть показати, звідки взялися гроші і скільки заплатили, то не будуть цього показувати. Але якщо платять офіційно, а зараз вже мусять платити офіційно, бо Фейсбук відкрив принаймні суми і з офіційних сторінок, хоч не хоч, треба показати, бо будуть проблеми, бо є докази, є що з чим порівняти, це ключова річ на цих виборах.
От, тоді ну, вони просто змушені показувати, вони не мають вибору. Дивіться, є, знову ж таки, ми повертаємося до законодавства. Проблема в тому, що з одного боку дочасна агітація, в принципі, заборонена на будь-яких виборах – президентські, парламентські, місцеві. З іншого боку, в законодавстві чітко не прописано, що є, а що не є дочасною агітацією. Бо ну, не можна партіям заборонити рекламуватися між виборами, бо вони мусять спілкуватися зі своїм виборцем. От. І відповідно, оскільки цього такого регулювання немає, навіть згідно з нашим законодавством, немає навіть політичної реклами між виборами. От просто термін цей не діє в проміжку між виборами. Тому по факту виходить так, якщо є реклама, яка транслюється до офіційної реєстрації партії чи кандидата, це реклама, яка оплачується фактично або з поточних рахунків партії, і ці витратами, якщо вони задекларовані, побачимо в серпні, коли партія подасть звіт за другий квартал цього року. Якщо там сам політик за це платить, з особистої там картки або з особистих коштів, він має ці витрати, якщо вони суттєві, це видатки, а суттєві це там, здається, від 86 тисяч гривень, тоді вони мають показати ці витрати в своїй декларації.